О пів на десяту під стінами Спасо-Преображенського кафедрального собору Сум збираються люди. Вони прийшли попрощатися із 36-річним захисником України Сергієм Польохким. Я просто працювала з його мамою. Так, хороший хлопець, простий. Він заходив до нас візуально, я його бачила, ну я з ним общалася, знаєте, як здравствуйте, здравствуйте. І до побачення. Хороший парень, сім'я в них хороша, така дружня, вони всі. Дівчинка в нього, мабуть, літ 8. Не може втримати сліз, згадуючи про оборонця його сусідка Людмила Цегельник. З маличку. Він читає, виріс на наших очах. Такий, що ми знали, що він може піти воювати. А хлопець дуже хороший був. Дуже любив свою сім'ю. За словами друга та колеги воїна Євгенія Ніколаєва, Сергій завжди був готовий прийти на допомогу. Сергій я знаю вже 6 років, познайомились на роботі. Довгий час, ну, весь час спілкувались, дружили, жили поряд, допомагали друг другу. Був дуже гарною людиною, товариською, завжди допомагав, якщо треба. 28 числа сказали, що Сережки не стало. Позвонила жінка, сказала, і з роботи товариші. За інформацією офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флурчука, стрілець аеромобільного батальйону Сергій Польохкий загинув 24 лютого поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Господи помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присні во віки віку, амінь. Отче наш, і Син, і Небесен, да святіться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Поховали захисника України Сергія Польохкого на алеї слави Баранівського кладовища. Йому назавжди лишилося 36 років. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.